видел то Луконь на улице, то так есть вольцы, китайский интернациональный заем ОУА, латышский, король не видел интернациональный полк корского коммуниста Рудольфа Фегеда. Та багато інших. Участие интернациональных частей подавления кулацких восстаний на Украине крайне будоражило население, разжигая шовинизм. Стержал командувач Красной Армии Володимир Антонов Овсеєв. У травні та червні 1919 року комуністична Москва, за визнанням Антона Овсеєнка, послала на Тбілісі 21 тисячу червоноармійців. Але тбілісі вщент розбивали червоні московські полки, розносячи світом славу силу української зброї. Земляки об'єднав Дніпровську повстанську дивізію та Зелені. За даними історика чекіста Бориса Козельського, збройні сили Отамана Зеленого нараховували до 30-35 тисяч повстанців. Справжнє прізвище Зеленого – Данило Дербен. Народився Отаман у Трипіллі 16 грудня 1800. Що ж, а в нас новини. Була технічна затримка, і я починаю. У Києві щонеділі вже традиційно на Майдані Незалежності проходить багатотисячне народне віче. Вчора відразу після віче автомайдан, а також до них приєдналися мото- і веломайдан, провідали резиденцію в Межигір'ї, а також маєтки Медведчука, Азарова, Пшонки, Рибака і Ющенка. Щоб учасники могли проїхати на поворот в село Нові Петрівці, де було заблоковано даїшниками, народні депутати розштовхували автомобілі, які перекривали дорогу. Ми, як народні депутати, не могли там пройти, тому довелося відкотити кілька авто ДАІ, а також КАМАЗ, який чомусь там з'явився. Коли ми звільнили дорогу для проїзду, автомайдан рушив далі. Ми виштовхували руками авто, тільки депутати, навіть без учасників протесту, зазначив народний депутат Андрій Парубій. До Межигір'я не доїхали 300 метрів, Беркут загородив проїзд і підходи автобусами і рядами силовиків із щитами. О 4-й годині ранку сьогодні на Майдані почали бити барабани. Митингувальники зібралися біля стели Незалежності. Сьогодні один місяць з дня побиття студентів Беркутом. Це неможливо забути. Постраждалі розповідають знову і знову про ті події. Руслана знову закликала звернутися до неї всіх постраждалих. Розслідування триває, готується судовий позов.
ВО «Майдан» оголосив маніфест своїх вимог. Маніфестом передбачається необхідність звільнення заарештованих євромайданців і всіх політв'язнів, відставки міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка, інших чиновників та співробітників міліції, винних у розгоні Євромайдану і побитті мирних протестуючих. Ліквідація спецпідрозділу «Беркут» і заборона використання внутрішніх справ під час масових акцій протесту. Також Майдан буде вимагати введення санкцій проти української влади в міжнародної громадськості і повернення вкрадених українських грошей за кордону. У 2014 році буде сформована єдина опозиційна команда, і план дії для країни, заявляє лідер парламентської фракції «Батьківщина» Арсеній Яценюк. Ми формуємо в 2014 році єдину команду змін, команду трьох опозиційних сил, команду, яка підтримується українським народом, команду, яка здатна зробити Україну європейською державою. Ми формуємо єдиний план змін для країни. Такі слова були Арсенія Яценюка. Реакція на похід у Межигір'я. Суд заборонив в'їзд транспорту в село Нові Петрівці, де знаходиться резиденція Януковича Межигір'я. Про це журналістам і активістам оголосив керівник прес-служби управління внутрішніх справ Київської області, якого саме транспорту – особистого, суспільного, вантажного чи будь-якого іншого – в озвученому тексті не уточнюється. Добкін прокоментував похід Євромайдану до Межигір'я. Голова Харківської обласної державної адміністрації пропонує скасувати пакт Молотова-Ріббентропа. Його слова, пряма мова. «Этот ідіотизм уже б'єт через край. З такими психопатами стыдно жить в одной стране. Надо отменять пакт Молотова-Ріббентропа, к чорту этих ідіотов с их гробами и мусором в голове. Пусть проваливают». Такі слова написав Добкін у своєму мікроблозі в Твіттері. Тиск влади на журналістів і активістів Євромайдану. Невідомі вночі 28 грудня спалили легковий автомобіль Toyota Camry активіста Харківського Євромайдану, депутата Харківської облради від партії «Батьківщина» Івана Варченка. Автомобіль згорів в селищі Солоницівка Харківської області. Активістів автомайдану продовжувати викликати на допити. Формально у справі про блокування доріг, яке згідно з законом про амністію, вже повинно бути закрите. Справа Тетяни Чорновол. Заява, яку зробив начальник слідчого управління МВС Микола Чиншин щодо розслідування справи про побиття Тетяни Чорновол – ганьба для всієї української міліції. Таку думку висловив ветеран УБО з Києва генерал-майор Володимир Дахновський. Міліція заявляє, що володіє відеозаписами з усіх камер спостереження автодороги, по якій рухалися автомобілі у справі з нападу на журналістку. Про це повідомляє прес-служба МВС. Заклик активістів Євромайдану до всіх, хто міг опинитися на трасі в момент погоні за журналісткою Тетяною Чорновол, надати свої записи з реєстраторів. Такий заклик розміщений у Фейсбук. Новини регіонів. У Запоріжжі пройшов мітинг на підтримку Майдану. Опозиціонер Юрій Луценко виступив на мітингу, де зібралося близько 2000 жителів міста. Політик вкотре наголосив, що пора припинити українську війну, яку розпалює нинішня влада, так він назвав її. У Кривому Розі відбувся автопробіг на підтримку Євромайдану. Метою було привернути увагу мешканців міста до ситуації, що склалася в Україні. В Одесі пройшов марш майбутнього. Активісти пройшли центральними вулицями міста і прикрасили Тещин стрічками в кольорах українського прапору і Євросоюзу. У Полтаві на площі перед облдержадміністрацією відбулось народне віче на підтримку столичного Євромайдану. На зборах почали збір підписів під зверненням до депутатів облради із закликом виходити із фракції партії регіонів. А також активісти закликали бойкотувати регіоналістські фінансові потоки, не відвідувати відповідні магазини і не купувати продукти деяких фірм. Це всі новини на цей час. Далі буде. Сам зеленый пышет, ярок, выпивает не спеша, до обеда весит чарок, за обедом на шапке. На телегу ставят кресло, шпан и дерный кулок пя, атамания Ксюша влезла на сиденье пыхтя. А зеленый был человек стрункий и красивый,
його любили жінки. Але найбільшу любов і повагу він здобув через те, що був оборонцем сіл від грабіжницької комуни. Це ж багатолітня більшовицька пропаганда мала успіх. Багато хто повірив, що Зелений – бандит і погромник, ворог України. Ми в Халиці. Це село в 1919 році щедро давало своїх синів до війська отамана Зеленого. Чому ж тепер, на 18-му році нашої незалежності, пам'ятник в центрі села стоїть нинім оборонцям цього села, а окупантам, паліям, які прийшли нищити Україну, палити стріхи ненависні. Отут табличка поставлена ще за часів радянської влади. Тут правда окупантів, тих, хто нас дорігає. Але 24 серпня 2008 року, на День Незалежності, поставлена нова табличка, вже з нашою українською правдою, де прямо написано, що отже, це були наші новини від Віки. А з вами знову я, Олександр Ротний. Наразі ми бачимо, як працівники сцени роблять технічні монтажні роботи, готують сцену до завтрашнього новорічного свята. Василь Трубай та халицький козак Ігор Березний, який ще в часи імперії 1989 року разом з Романом Петровим та іншими земляками підняв над Калиб'ям син жовтий прапор. Отаман Зелений, на мою думку, був одного рівня з такими великими повстанськими ватажками, як Нестор Махно, Григор'єв, а в Девчому, можна сказати, навіть перевищував їх, бо мав теж до 25 тисяч війська і мав ще й свій сход тут, на Дніпрі. Мені Зелений близький тим, що я жив на цій землі і живу зараз. Я людина стає близькою тоді, коли ти про неї багато дізнаєшся. Свій час, в кінці 70-х років, початку 80-х, я із сім'єю квартирував, винаймав хатку маленьку у селі Трипілля. Ми там жили з сім'єю 5 років, поруч з обійстям отамана Зеленого. І сусідка була у нас, бабуся старенька дуже, мені здається, її звали Баба Марфа, я вже так призабув трохи. Вона була стара на той час уже, коли я жив у Трипіллі. Звичайно, хворі ноги були, вона майже не ходила, але все ж таки літом, весною виповзала в город поводь картоплю. Наприклад, вона говорила, що Зелений не вмер, він живий. Після того, як тут розбили його банду, як тоді казали, почали переслідувати всіх, хто був зв'язаний з Зеленим, і люди тікали. Бабуся це мені казала, що вони тікали на Донбас, і навіть там організували такий хутір, який називається Зелений кут. Так вона буде. І от вона каже, що мені там якась сусідка казала, що до них на Зелений кут приходив Зелений. І вони там його бачили. Ви бачите, це все вже обросте легенда. Одна з останніх свіжих новин – це те, що Тетяна Чорновол впізнала одного з нападників. Але кого саме не повідомляють, так як посилаючись на таємницю слідства. Десь зараз багато хто не знає, що ж воно було на самому ділі. Після того, як повісили рапорт, зазивали нас у КГБ, ми приїхали туди в ордер, на грудях працювався кріз. Коли один міліціонер запитав, не запитав, сказав, що ці кризи вбивали малих дітей, на що ми йому гордо відповіли, що малих дітей вбивали не тризубом, а сайпом і молотом, який був на кашкеті. Хотілося б зараз поглянути в очі цьому міліціонеру, і подивитися, я вже він швидко поміняв свій кашкет сирпом і молотом на кризу. Загон військової авіації радісно рапортував своєму керівництву. Святую мовою оригіналу. Сьогодні ескадрилія в составі двох самольотів
произвела налет на расположение банк Зеленого, сбросив 15 пудов фугасных и осколочных бомб. Триполье горит, деревни, где расположены зазнавшиеся бандиты, нанесен жестокий, но заслуженный удар. Ми побудьте вам українському населенню. Єдина рівні музеї та є експозиція християнського населення. Перше дослідження про отамана ще 1991 року написав Михайло Карасьов. Настала бурхлива пора, коли всі мої друзі кинулися на розбудову незалежної держави. Хто організовував мітинги, хто видавав листівки, інші там пам'ятник, що встановили на кладовищі, де пам'ятник Голодомору. І мені захотіло внести і свої якусь малесеньку краплинку в цей процес. Я знаю критерії, ставши на який можна відразу дати оцінку діяльності і Зеленого, і Білорусі. Це критерії такі. Не хлопці пішли на Москву, а Москва прийшла в Трипіль. І коли ми вникнемо це, все стає на свої місця, і сам Зелений оцінку йому можна давати вже правильну і об'єктивну. Данило Мінкович терпив. Мені довелося вчителювати. 4 роки. І за все моє перебування здружувався з людьми, старожилами, але жоден з них мені не сказав, що не так. Це от тільки з якимось. Вони обминали цього, мало говорили, але ніхто не називав його саме так, як називали. Мені випало познайомитися з правами, заведеними на колишніх Зеленівці. Слідчими органами. В тих справах я натрапив на багато тих імен, які я зрештою не знав, які я не знав, але імен із Харкова, з Червоніки. Десь чоловік 300, тільки трипільців було. Справа маса. В кожній справі десь йшло від 48 до 56 чоловік. Всі вони зрештою розслідувалися. Інкримінувалося їм, що вони учасники якоїсь спільної організації, яка бореться за знищення радянської влади. Але перше, що було записано, Зеленовець або Ярий Зеленовець, або активний. Всі вони були ті. І по всьому було видно, як коли ці вироки виносились, тільки Зеленовець було, саме слово, у цих 37-38 роках нас на Буховщі було репресовано десь до 700 громадян. І в основному це були громадяни, які зв'язані були з Зеленовичем. За час моєї роботи у Германії я ні від одного, ні від одної людини не чув поганого слова про Зеленого. А разом з тим не вихваляли, але таке позитивне ставлення до нього відчувалося. Ось. Я, наприклад, таким зайнявся питанням. Вивчити, хто ж боровся за радянську владу, хто брав участь, так звані підписали. Громадянські війни. Дав і учням, і сам займався. Виявляється, що у великому селі, такому германцю, ні одного чоловіка не було, який був би у Червоній армії до 20-го року. На школі я в директора в школі прийшов сторож війни. І так ми сіли, покурили з ним, поговорили з ним. І знаєте, що? Я дам воно до Зеленого. Ви знаєте, що розумом пішло в прийти. Щоб він каже, за Бельшонками пішов,
то й був такий, як Шорс або Ворожин. І взагалі, там дуже відчутний був такий націоналістичний. Що ж, як бачимо, на Майдані в цей час йдуть спогади про історію нашу, про історію України, які теж цікаво, думаю, вам слухати, але хочу вам останні новини щодо новорічного лайнапу в новорічну ніч, що, хто буде співати в нас на сцені. Отож, сьогодні на прес-конференції народний депутат Олесь Дуній, який відповідає за музику, яка звучить на Майдані, розповів про те, що в новорічну ніч створювати святкову атмосферу будуть топ-20 українських колективів, в тому числі Тартак, Скай, Руслана та інші. А відкриє музичну програму, яка о 21 годині 31 грудня, Марія Бурмака з власним гуртом. Це за інформацією Ліга.нет. А з вами знову далі. Сьогодні цілий день Олександр Ротман. Ви дивитесь «Спільне тебе». Важко. Недавно закінчилися і пошуки могили, де вона зелена. З небагатьох поховань, до якого ми можемо прийти і покласти квітку пам'яті, це могила повстанця Апанаса Пустового із Щербанів. Творчість Тараса Шевченка найчастіше зустрічається слова «слава» і «могили». Ми стоїмо ось біля могили мого земляка, шевченина Опанаса Пустового. Він був розвідником отамана Залеги. Цей хрест з 19-го року стоїть по сьогодні. Один залишив. Ось, і остання така новина від Михайла Чечетова, який припускає, що напад на Тетяну Чорновол замовили націоналісти. Ось так, але з іншого боку, хто б від нього що інше сподівався почути, як такі абсурдні припущення і думки. Також, не знаю, як варто розцінювати висловлювання з такої співачки Мікі Ньютон, яка заявила, що Азаров єдва ли не самий умний чоловік, которых я знаю. Ось так. Що, напевно, свідчить про не надто велике коло спілкування цієї співачки. Скид мій пращур не у спині, то землі моєї рани, то моє. Мені болить, і живуть легенди вічно, з глибини гнідих століть, ми, праправнуки правічні, що забули заповіт, як нас нищили, ламали, затикали нам роти, язики нам виривали, до морощень кати, нас безбаченні хрестили, вчили рідне шанувань, дорікали, де могили. Ті, що пращури в них сплять, де історія держави, і яка була там січ, і робили нам облали чорну 37-му ніч, і вже сміялись гордо, відриклись, перемогли, ті на кріслах держи морди, яничари і осли, та в степу ідуть кургани, скид мій пращур, там не спить. Він мої лікує рани, бо ж болить, болить, болить. Наразу я в Трипілі зустрів плюту Івана. І він на коні їхав на возі. Говорить, сідай, я тебе підвезу. Він мене запитав, як справа. А ще новини з новини вже з Донбасу. Ресурс новості Донбаса повідомляє, що завтра у них прямий ефір з пікету будинку Ахметова в Донецьку. Пікет розпочнеться об 11 ранку. Таке новорічне поздоровлення Рінату Ахметову, напевне, буде. Специфічне. Щире українське. В Україні пам'ятника отам. Та коли Михайло Горловий у жовтні 2007 року разом з Кичкою Лесією прибував у Канаді на дистанції,
весь творчий роботок 35 років життя, в тому числі і погрудня Тамана Селена. Згоріли і роботи Лесі Гордової. У мене в майстерні згоріло дуже багато. За 30 років, 30 років я творчо працював, от за 30 років згоріли всі мої твори. Десь більше тисячі творів, десь до 300, десь 250 творів доньки згоріло. Знищили. Кераміка ж вам не горить, вона коли падало все, ламалося, дах і стіни валялися. Все це потоплося. І в мене там було, окрім моїх творів, в мене була скіфсько-трипільська тематика. У мене були твори з бронзи, з каменя, з дерева і з кераміки. Я працював в усіх матеріалах, тому що я до академії художньої був різдбярем 10 років по дереву. То дерево, звичайно, згоріло все на попіл, кераміка потрощилась, камені розсипалися, коли пожежники полили гарячі камені розсипалися. А бронза поплавилася в тих сторонах, де в тих місцях, де була вона тонка, і або розсипалася, або покрутилася, порозламувалася. Згоріла в мене велика бібліотека, в мене було багато книжок про мистецтво, і навіть історичних книжок, там 19 століття, в мене були автографи, там Маяковського. І багато було в мене літератури. Григорія Косинкіна, в мене були книжки, там дві книжки, ще з 20-х років. І в мене була колекція ікон 19-20 століття. Кінець 19-го, початок 20-го, так середина 19-го. Потім колекція вишитих сорочок і рушників. Донька збирала моя, бо вона прикладник, і це цікаво. Ну і я її додумав. Ми в селі збирали, сусіди в селах порідні, і там люди віддавали нам. Потім колекція кераміки в нас була 19-20 століття. Я збирав ще, коли хати були під соломою. Іван Крута мав рацію. Боротьба проти зеленого, його козацтво продовжується. Але вогонь запеклих не пече. Козак Михайло Горловий витримав боючий удар і продовжує збагачувати українську культуру. Це пам'ятник жертв Голодомору зі Харчевого води. Поставлено його коштом підприємця Антона Коломійця. Антон Коломійць видав власним коштом підвітних про Тамана Зеленого. О, родославні, безконечні води! Ніхто тут не розтопче наш народ, бо ти як шабля, рідна пісня дзвоне. Для мене отаман Зелений – це дзеркало. Дзеркало мого прихованого глибокого я. Що віддзеркалює мова для мене? Знаючи, хто такий Бог для цієї землі рідної Зелений, я намагаюся хоч чимось, хоч трохи йти по тій дорозі, дивитися в той бік, що дивився він, і робити ту роботу, що він. Це наша сила. Це та твердина, на якій ми мусимо стояти і відшуковувати ті глибини, великі пласти нашої слави і нашого життя, бо тільки їх знайшовши, ми можемо передати своїм дітям та внукам. Тільки цим ми можемо звернути себе як людей і в той же час як господарів цієї такої горемичної, такої щедрої, такої багатої землі. Тільки цим ми можемо доказати, що ми є її господарі, та ще й байливі, та ще й честь. Дехто дивується, чому з такою люттю козаки захищали. На мій погляд, через безмежну любов до батьківщини, до свого рідного.
Слава Україні! Шановні друзі, тут, тут будемо прориватися. Вам сподобалось? Так є тут Обухів, Трипільня, Халепія, Германівка. Дякую, що вам цікаво. І сумно, що багатьом не цікаво, навіть тут на Майдані. А що ж ми будемо думати про, про них? Ну, поки в нас технічні можливості обмежені. А ж є тут Черкащина! Тому я пропоную, шановні браті і сестри, поки в нас хлопці звитяжно спорожають нашу сцену, давайте подивимося ще один фільм Романа Коваля і телеканалу «Культура» і режисера Олександра Домбровського про такий феномен, феномен українського духу, військового мистецтва, як вільне козацтво, яке в нас піднялося в 1917 році на захист українського населення, їхнього добра, хат, святинь, коли здешевизовані орди з російської армії в 1917 році, ви знаєте, через територію України тікали в страшній анархії, тікали додому на ажгонах і, звичайно ж, грабували села, грабували храми. І тоді з дозволу тимчасового уряду Кіянського, але з потаємною думкою про майбутню українську військову силу, майбутню українську армію, нас постало вільне козацтво. Потім з цього вільного козацтва і творилася армія ОНР, загони повстанські тут, а почався рух вільного козацтва на Черкащині. Це є Звенигородський повіт. Звенигородка є? От, до речі, звідти родом наш депутат, всіма відомий, Анатолій Гриценко. Це села Гусакове і багато інших. А одним з перших, фактично перших атаманів вільного козацтва був Семен Гризло. Це також ім'я, яке ми повинні пам'ятати і передавати з уст в уста. Це також ім'я, святу справу якого ми продовжуємо з вами, шановні друзі. Він також загинув за волю України вже в повстанських загонах у 20-х роках, у бою з більшовицькими ордами. Але я вас прошу тих, хто сидить зараз по наметах, жує свій заслужений бутерброд, з'їжте, будь ласка, випийте чай на здоров'я і прийдіть сюди, подивіться. В той момент дивані ми полежимо. Бо у Т1 вам такого не покажуть. Подивіться фільми про ту славу. Бо якщо тут на Майдані це не всім цікаво, то ми ніколи не переможемо. А будемо шукати причину в комусь іншому, а не в собі. В опозиції, в вождях опозиції, в депутатах, у бандюках, а насправді причина в нас. Тому що нам це не цікаво. А що ми своїм дітям передамо? І внукам, що ми передамо? Які знання? Я вам говорив на початку. Це дуже погано, що ми знаємо прізвища всіх політиків, що ми всі розбираємося в політиці і дуже погано знаємо на історію нашої боротьби. А історія нашої боротьби – це не історія, це наша сутність. Це наша дух і кров. Так чи ні, дівчата? Я дякую, що вам цікаво. От я би хотів, щоб тут було побільше таких молодих, красивих очей. А це вже від вас залежить, шановні батьки, і дідусі, і бабусі. Героїні дорогі, так я вас шаную, шапку знімаю ще раз. Я ж вас знаю вже 3 роки. Це не про вас, і не про вас, і не про вас, дівчата. Це про тих, хто зараз сидить в наметах там. Це про тих, хто зараз сидить в наметах отам. Вночі будете сидіти, шановні друзі. А коли йде боротьба чи зарядження духом боротьби отут, то всі маємо тут, ой, я радий, що вже настало більше. І з наметів, і з дерев'яних будиночок, і з криївок, і з барикад виповзають вважити духом. Це трошки я жартував, звичайно.
Я надаю, що сходимося. Ще, більше. То задовго буде фільм, ще один фільм про людей, які говорили і казали, що на моїй крові народиться нове покоління. А того покоління плює на цих героїв. Якщо навіть тут вам не цікаво, то ми ніколи не переможемо. І будемо шукати причину, а причина не в бандитах. Повторюю ще раз просту істину, шановні. Бандити при владі – це не причина, це наслідок. Наслідок нашої байдужості. Це наслідок. І будемо ще роками і десятиліттями шукати причину в бандитах і дивуватися, а чого це нами бандитами, бандити керують, що ми такі хороші, але байдужі. Тому я дякую нашим операторам, тому що не так просто, вони переконвертовують ці фільми. Це ж займає годину часу кожен фільм переконвертувати, щоб нам тут було видно. І він мені говорить, то що ж я тут годину старався, а дивиться 300 людей. А всім рештам сидять у наметах і жують свої заслужені бутерброди. Безумовно заслужені, друзі. Але пожуйте їх тут і тут чай випийте. Так чи ні? От скажіть, будь ласка, їм. Готові? Ще мало, ще велися, будь ласка, з тим годиночком. Ще мало. Тому що зараз буде фільм про Семена Гризла і вільне козацтво, і його побратимів. Із Вигородщини, з Черкащини, із Південної Київщини. Тут є село Медвин, Богуславщина. А хто знає про Медвинську республіку, про Медвинську боротьбу? Одна людина, один хлопчик, дівчатка вашого віку, 16-річний хлопець втік з-під шабель будьонівців. Одна людина втекла і потім написала книжку, і потім. Він ще, до речі, не відзнят, але там вже стоїть пам'ятник у Медвині. Книжка називається «Медвин в огні». А це було село, яке було 7 тисяч населення. Це було фактично містечко, яке зараз також деградує. Я радий. Вилазимо з-під земель, з підземного переходу, з труби. Виходимо, тому що зараз буде очі і душі героїв. Семен Гризло і його побратими. Панове меценати, панове оператори, вже спасибі меценатам, які вкладають свої гроші в такі фільми. Слухайте всіх, запам'ятовуйте всіх. І Романа Коваля, і Олександра Добровського Гринштейна, і телеканал «Культура», якому ми говоримо спасибі, що вони тримаються і роблять такі фільми. І тим меценатам, які це роблять. Якщо готові, то стоїмо зручненько, вибачте, що немає ще сід, стілець, і слухаємо, і дивимося, і всотуємо в свої душі їхній дух. Хай же дух героїв всіх стане духом наших душ і наших сил. Перекуй свій дрім на драйв терзання нації. Бо з розвезених могил воскресають повні сил і йдуть до нас на бій зі злом. Герої-воїни, вони вертаються. Ми мусимо жити і боротися, і за них. За Україну! Прошу фільм! Якщо історія народу – це історія збройної боротьби за його визволення, то перервану українську історію було відновлено ось тут, на Звенигородщині, в Гусаковому і Катеринополі, де народився перший кошовий отаман вільного козацтва Семен Гризло. Старшина армії Української Народної Республіки Борис Монкевич писав: «Майже 200 літ Україна не творила своєї військової історії. Нам не світило сонце Аустерліцу, не краяла серця чорна розпука Ватерлоу. От Мазепи українська нація наче спала, продовжував він, не переживаючи тих зворушень і катастроф, які навідують кожну самостійну державу і надають їй новий імпульс, нову енергію». І ось 1917 року сталося. Під час Липневої революції зійшло сонце української історії. Відродилося козацтво, яке стало називатися Вільним. Виявилося, що войовничість у славному війська Запорозького жила в Ощадках. Століття неволі не знищили в народі військового духу, що засвідчило здібність українців до самостійної держави життя.
Семена Гризла обрали кошовим у квітні 1917 року на повітовому з'їзді у Звенигородці у приміщенні комерційного училища. Старші козаки хотіли вибрати кошовим Сертівського обласного судню Никодима Смоктія, адже саме він став ініціатором відродження рідного козацтва та ще й організував першу його сотню у Гусакову. Але Смоктій відмовився на користь Гризла. Цей випадок заперечує думку про те, що українці ніколи не можуть посудитися проти Бога. Мене лише 2 роки, і вже сам Гризло добровільно відмовився від цього отаманства на користь Івана Лютого Лютенка. Звичайно, були і інші протилежні випадки. Так Юрко Тютюнник, земля Гризла, переповнений ревністю до успіхів свого земляка, збаламутить Звенигородське козацтво, прямує його енергію проти свого ж кошового, скине його за крати і очолить рештки розбитого Звенигородського козацтва. Це дало підставу деяким історикам називати Юрка Тютюнника організатором вірного козацтва. Було б смішно, якби не сумно. На стежку війни проти Російської імперії Семен Гризло став 1905 року як учасник повстання на Броненосці Потьом. Повстання вибухнуло 14 червня під час випробування гармат на Фенрійському рейді. Приводом до нього стало зіпсоване м'ясо. Обурені таким ставленням матроси, це були переважно українці, захопили зброю, вбили командира корабля та кількох. Що ж, свіженька інформація. BBC назвала Євромайдан однією з найбільш значущих подій року в Європі. Ось так. Передаємо вітання намету Баражен, який справа від нас знаходиться. А також хочу тут зараз усім процитувати вам Далай-ламу, який заявив наступне. Дуже цікаво, послухайте, будь ласка. Коли ми усвідомимо єдність всього людства, зникне сама основа для експлуатації одних людей іншими. Люди перестануть залякувати і обманювати один одного. Нам необхідно по-справжньому глибоко замислитись над тим, що ми – соціальні тварини, майбутнє кожної окремої людини залежить від суспільства в цілому. Ось таке сказав Далай-лама. На питання, як уникнути застосування законів дикої природи, де одні поїдають інших у людських взаєминах. Це пише Уніан. Козацькому у Звенигородці його обрали кошовим вільного козацтва. В одному зі своїх звернень Семен Гризло писав: «Хай же буде по всій Україні вільне козацтво, і тоді не будемо йти в москалі і пропадати за чужі інтереси. Тоді ми будемо дійсними оборонцями рідного краю, неньки України. Будемо кувати свою долю і захищати України волю. Берітесь до праці. Бог вам на поміч у доброму ділі. За неньку Україну, за її долю, за волю, за народ. Вперед. Кожній сотні вільного козацтва Гризло завів посаду сотника, хорунжого, писаря, скарбника, санітара і бібліотекаря з похідною книгозбірною. Гризло не тільки творив оружну силу нашої держави, але й просвіщав козацтво. І це не дивно, адже він був учителем, а в роті Першої світової військовим писарем. Найбільш популярними творами серед козацтва були гайдамаки Тараса Шевченка та історичні повісті Адріана Кащенка. Ідея організації вільного козацтва з метою боротьби за нашу державність була найглибшою і найдоцільнішою, писав згодом підполковник армії УНР Данило Лимаренко. Тут була зачеплена чисто українська риса характеру і його підсвідома туга за славною давниною. Семен Гризло часто навідувався до Гусакова. Тут у просвіті діяв драматичний гурток, в якому він брав участь. Чи любов до мистецтва, чи до Ярини Ферапонтівни Русавільської, яка грала у листах, кликала козака весь час до Гусакова.
Так чи інакше, а 10 верст конем від Катеринополя від Волав регулярно. Цю фотографію зберіг для нас краєзнавець Михайло Любанчик. Обличчя чисті, спокійні. Молодь певна себе, своєї краси і чистоти. Саме вона довгі складе основу Усаківської сотні. Михайло Іванченко зберіг і багато інших подарунків. Намальовав він і портрети Никодима Смоктія, Семена Гризла, Юрка Тютюника і свого батька, Усаківського сотника вільного козацтва Грицька Іванченка. Написав Михайло Іванченко і думав про вільних козаків. Оце творище Усаківського сотника вільного козацтва Грицька Іванченка. Тут у лютому 20-го року він справляв своє весілля. Тут, буквально тут, танцювали на його весіллі чорношличники Петра Кирченка. Від шлюбу із Габкою Дебенькою народився письменник, вважаю, видатний український письменник Михайло Іванченко. А оце нагайка мого батька, сотника вільного козацтва, села Усаковщина на Звенигородщині, Грицька Дмитровича Іванченка. В цю хату не раз заходив Грицько Іванченко, бо тут перебував штаб Звенигородського отамана Семена Гризла. Юрій Тютюник розповідав, що від самого початку вільне козацтво радикально підходило до українсько-російських взаємин. В той час, коли соціалістичні керівники Центральної Ради визнавали над собою юрисдикцію Петрограда, вільне козацтво, далі цитую, вважало тимчасовий уряд Керенського урядом чужої держави і весь час робило натиск на органи влади у бік якнайрадикальніших рішень у національному питанні. Рішучі наміри вільного козацтва були помітні під час Другого всеукраїнського з'їзду військових у Києві. Цей з'їзд відбувся в міській опері, зараз Національна опера України. На цей з'їзд з'явилися делегати і від Звенигородського коша вільного козацтва, зокрема, серед делегатів був і Семен Гризли. Масу з'їзду складали марківські українці, згадував делегат з'їзду Юрко Тютюник. Революція зірвала полуду з їхніх очей, і вони побачили всю кривду, яка творилася над ними, як українцями. Любов свою вони вже віддали Україні. Для Росії залишилася ненависть. Любов до України не була ніжною любов'ю дитини. Вони то була гаряча, не знаюча компромісу любов. Національна революція набирала титанічного розміру. Вона зовсім не хотіла рахуватися з майбутньою долею Росії. На з'їзді у Києві виступив делегат від Звенигородського рідного козацтва, дід Грицько Шаповал. З його уст пролунали вікопурні слова про право сили і про гаряче бажання творити власну державу, не озираючись на Петербург чи Москву. Дід Шаповал говорив, далі цитую, вільне козацтво не просило дозволу у тимчасового уряду організовуватися, він нам не потрібний. Ми тільки відберемо наше. Якщо вільне козацтво одержить наказ приїхати до Києва і взяти під охорону державних інституцій, ми це зробимо. Так недовзі і сталося. На з'їзді Гризло познайомився з Миколою Махновським, встановив з ним організаційні зв'язки. Невдовзі проти ночі на 3 липня 1917 року Міхновський, організатор збройного виступу полуботківці проти тимчасового уряду, вислав вінця до штабу Коша Звенигородського вільного козацтва з наказом роззброїти московські ешелони, що прибували на їхньому терені, і вирушити до Києва на допомогу. Гризло відреагував миттєво, наказав своїм помічникам захопити залізничні станції Хрестинівку і Знам'янку, а сам з головними силами рушив на Київ. Юрко Тютюник назвав це першим наступом українського села на Київ. Щоб надати козацькому рухові розмаху, Гризло ініціював і забезпечив проведення всеукраїнського з'їзду вільного козацтва. Почався він на Покрову 1917 року, 4 роки. З'їзд перетворився на маніфестацію національних почуттів,
демонстрацію української сили. Ось фотографії делегатів. Никодима Смокняна зі злі козаки обрали генеральним хорунжем, а Семена Гризла – другим генеральним посамулом, тобто третьою, після Павла Скоробацького та Івана Полтавця-Гостриниці, людиною ієрархії козацтва. Коли російські більшовики у грудні 1917 року почали свій перший похід в Україну, на захист батьківщини чи не першими стали вільні козаки, зокрема, декілька сотень зі Звенигородщини, Черкащини і Смілянщини привели в район Шепетівки, Косятина, Вінниці і Вапнярки, щоб не допустити до Києва другий гвардійський корпус Євгенії Мошу. Павло Скоропадський у своїх сходах зазначав, що козаки у цих боях виявили себе добре. У грудні 1917 року особовий склад Звенигородського пошавільного козацтва сягнув 20 тисяч козаків. Фактично, це була дивізія повного складу з кінними та гарматними частинами. Така сила свідчила про організаторський хист і авторитет полковника Гризла. Звенигородщина стала військовим центром українського козацтва. Звідусіль до неї тяглися зв'язки. Вільні козаки роззброювали частини російської армії, що поверталися з фронту. Так, демобілізувавши 6-й і 7-й драгунські полки, звенигородці здобули 2000 коней, сідок і сил іншого винага зброї. Особливо видатна операція вільного козацтва відбулася тут, на станції Бобринці. Бій тривав цілий день і завершився нічною атакою на росіян, які були розбиті і розбіглися в різних напрямках. Тут, на Бобринській, мало не потрапив полон командант більшовицьких військ в Україні Муравйов, який з Одеси пробивався на північ. Революційна російська армія пройшла Україну, змітаючи на своєму шляху все, що носило ознаки буржуазно-шовіністичного сепаратизму. Одне наближення червоних військ примушувало повіти, а то й цілі губернії, визнавати нашу владу. На Україні довелося натрапити на оригінальну організацію буржуазної самооборони. Особливо дав свої знаки Звенигородський повіт, де український шовіністичний націоналізм збудував собі фортецю у формі так званого вільного козацтва. Ця організація не тільки не допустила нашої влади в повіт, а навпаки, сама перейшла у наступ, чим завдала чималої шкоди нашому війську. Я дуже шкодую, що мені не довелося зруйнувати це гніздо, втопити в крові тих, що посміли підняти руку на Червону армію. Військова слава Гризла, який переміг непереможного Муравйова, не давала спати спокійно Юркові Тютюнику. Він саме повернувся на Звенигородщину, втік з Києва, куди прийшли орди Муравйова. Юрко Тютюнник оголосив про свій вихід із Центральної Ради, бо вважав політику її контрреволюційною. Він міг пробачити, що Центральна Рада звернулася по допомогу до німців і австрійців, хоча саме вони вигнали з території України банди Червоної Москви. Повернувшись на Звенигородщину, Юрко Тютюнник побачив, що Богом і батьком тут є інша людина, не він, є Семен Гризла. Його образа була щирою, він не міг з цим погодитися, він завжди мусив бути першим. Що робити? І він вирішив дискредитувати Семена Гризла. За нього визнав Тютюнник, я взявся в першу чергу. Мені допомагав Демерлій, також член Центральної Ради, який поділяв мої погляди. Вислів також член Центральної Ради. Свідчить про те, що Юрко Тютюнник, попри вихід із Центральної Ради, продовжував виступати від її імені. Авторитет Державної Ради мусив додати йому авторитету. Так і сталося. Авторитет представників Центральної Ради допоміг йому разом з Демерлієм, чорносотенцями та комуністами засадити Семена Гризла до в'язниці.
Командар Михайло Омелянович Павленко згадував, у ті часи тютюнник йшов до булави, тож не було авантюри, що на неї він не дав би своєї згоди. У галузевому державному архіві СБУ зберігається справа на отамана Гризла, присвячена його батька Григорія, арештованого більшовиками як заложника ЗСУ. У справі є лист Семена Гризла, написаний у в'язниці. Сьогодні ми можемо почути голос Гризла, його погляд на події. Лихі вороги, ненаситні істоти, вискочки нещасні, ставши силою та обманом на чолі справ повіту, рішуче, не стісняючись перед совістю і справедливістю, пустили між населення ріжну брехню проти мене. Самопроизвольно, силою кинули мене у в'язницю, не давши можливості освітити правду, не послухавши протилежної сторони, утворюють свій несправедливий суд Миколаївського времені, ложно підтасовуючи справу. У листі Гризло також нагадував, як у травні 1917 року Вірко Тютюник, далі цитую, на загальним зібранні явно висказував своє недружелюбне відношення до органів відного козацтва, вставляв палиці у колеса. А тепер, коли козацтво набрало сили, намагається зробити провід над ним, кинувши до в'язниці його першого організатора. Тим часом комуніст Борис Кац, користуючись розколом у вільному козацтві, вирішив проголосити совєтську власть на Звенигородщині. Але йому не вдалося створити загони червоногвардійців, тому що його ніхто не підтримував, він не знав психології селянства. До речі, як Тютюник називає настрій селян націоналістичним. І все ж, поки відсутність підтримки населення, Кац, оголосивши себе головою революційного комітету в комерчеському училищі, як мені казали, скликає так званий з'їзд, на якому вирішив проголосити совєтську владу. До речі, у залі був і Юрко Тютюник. Напередодні першого засідання він обмінявся фотографіями з Кацом. Зворушливо, так. В той день у Звенигородці був ярмарок. На нього і з'їхалися рідні козаки. Зброю тримали на возах під соломою. Вільховецький, корінний Антін Шкільний, до речі, член Центральної ради, організував на базарі відділ і несподівано оточив комерційне училище. Разом з кількома вільними козаками він вийшов на сцену і підняв догори руки. В кожній було по гранаті. Юрко Тютюник згадував. З аудиторії пролунали окремі вигуки. Геть із багнетами, не заважайте працювати з'їзду. У дворі пролунало декілька пострілів із вітків, запрацював кулемет, кулі полетіли у вікна будинку. Серед учасників з'їзду почалася паніка. Усі кинулися до дверей, одні давили і топтали інших. У той день вільні козаки визволили із в'язниці свого кошового Семена Гризла. А Кац далеко не втік. На березі Білого Тікіча його наздогнав вільний козак Іван Епенький і як дисциплінований козак здав заколотника своєму отаману. Козацький суд присудив Каца за виступ проти Української Народної Республіки до розстрілу. Коли Юрко Тютюник довідався, що товариша Кривдрівкома Каца розстріляно, він впав в розпач і кинувся, як він стержував, відновлювати порядок у місті. Юрко Тютюник побоювався, що через такі дії Каца в Звенигородці може початися погром. І він закликав, палко закликав козаків вийти за межі міста. Тютюник згадував, після зусиль мені вдалося вивезти за місто озброєну юрбу. Зібраний тут натовп обрав мене отаманом вільного козацтва. Отак Юрко Тютюник став отаманом. Не козацька рада, а саме натовп, за визнанням самого Тютюника. Звичайно, без дотримання будь-яких виборчих процедур, і обрав його, так би мовити, отаманом. Першим кроком, першою заслугою Юрка Тютюника як отаману став
похорон визначного комуністичного діяча Звенигородщини товариша Каца. Це вислів і визнання самого Тютюнника. А ось Семена Гризла він у своїх спогадах ганьбив. Назвав його малоосвіченим, каптен Нармусом, писарчиком при волості, кар'єристом. Отут на мій погляд і розгадка, адже амбітний тютюник завжди мусив бути перший. Така була в нього вже особливість. І коли треба було усунути конкурента, він не зупинявся перед компрометацією. Ірко Тютюник не лише про Гризла висловлювався зневажливо у своїх мемуарах. Він ганьбив Семена Петлюру, Павла Скоропадського, нашого видатного воєначальника Михайла Омляновича Павленка, генерала Олександра Грекова, Василя Тютюника, Андрія Голову-Гуленка і багатьох-багатьох інших. Про себе ж Юрій Йосипович висловлювався нітково шановно. Тут і згадуєш вислів видатного нашого воєначальника Михайла Омляновича Павленка про своєрідний рефлектор Тютюника, який завжди помічав негативні відчуття, собі ж помічав винятково позитивні риси. Підполковник армії УНР Михайло Середа назвав Юрка Тютюника черствим, немилосердним терміністом, який для задоволення свого хворобливого чистолюбства не жалкував ні козацької крові, ні людських сліз. Гризло ж був щирої, доброї натури, бився за Україну, ніколи не рахуючись своїм життям. Так писав повстанець Іван Тримайло. Семен Григорович Гризло загинув в бою за Україну 3 березня 1922 року. Олександри Дорофіївни Замковенко нагадує про давню трагедію хрест із напівстертими написами. Коли бабуся, що мала силу, обрала коло нього бур'яни, садила квіти. Це хрест, який встановлений на могилі, де похоронений засновник хутора, який називається Гесаї, що на Катеринопільщині. Його звати Ісай Чернієнко. Він помер у 1815 році. Прожив 104 роки. На цьому хуторі загинув отаман Семен Гризло. Ось тут.